Аудіокниги українською від студії Калідор Класика світової фантастики вперше українською мовою Пол Андерсон: Великий Хрестовий похід Частина 6. Розділ 17. Джари, як і інші космічні нації, аж ніяк не були простаками. Вони запросили нас приземлитися і стати гостями їх планети. Дивна це була стоянка, немов ми опинилися в країні ельфів, яка не знає часу. Я пам'ятаю стрункі вежі та легкі ажурні мости між ними. Міста... Де будівлі чергувалися із парками, утворюючи Велетенський сад, човни на Блакитних озерах, науковців, які обговорювали зі мною питання англійської мови, величезні лабораторії алхіміків, музику, яка й досі лунає у моїх снах. Втім, достатньо про це. Адже це не географічна книга, і навіть коротка розповідь про цю стародавню нелюдську цивілізацію. Лунатиме для вуха пересічного англійця значно дикіше, аніж фантазії славетного венеційця Марко Поло. Поки військові керівники і політики Джарі ввічливо, але наполегливо розпитували нас, до Теріксана поспішала експедиція, аби перевірити, що ж там відбулося насправді. Леді Катрін зустріла її із помпою. І дозволила розпитати тих верзгорців, яких джари оберуть самі. Вона не показала їм бранітара, який знав надто багато. Решта ж, навіть сам Хуруга, не могли повідомити нічого, окрім враження про нашу непоборну міць, будучи незнайомими із різноманіттям людської зовнішності. Члени експедиції так і не зрозуміли, що гарнізон Дарове укомплектований найслабшими. Але вони перерахували людей і на силу змогли повірити, що такі незначні сили змогли захопити планету. Звичайно, вирішили вони, у людей є якісь невідомі сили. Коли ж вони побачили пастухів верхи на конях, жінок, що готували їжу біля вогнищ. Вони з легкістю ковтнули пояснення про те, що ми, англійці, віддаємо перевагу простому життю на лоні природи, адже це був і їх ідеал життя. На щастя, мовний бар'єр обмежував їх лише тим, що вони могли побачити. Ті з наших хлопців, що вивчали версгорську мову, володіли нею надто слабко для розумної бесіди. Багато простолюденів, а можливо і навіть воїнів, видали б свій жах, просячи повернути їх додому. А так усі розмови з англійцями відбувалися виключно через мене. А я підтримував зарозумілість сера роже. Він не став приховувати від джерів, що верзгорці збираються незабаром напасти на дарову. Більше він швидше хизувався цим. Пастка уже підготовлена, казав він, криво посміхаючись. І якщо водавант та інші планети не допоможуть йому, він змушений буде звернутися по допомогу до Англії. Думка про армаду із абсолютно невідомого району космосу, що вторгнеться раптом у їхній світ, дуже сильно стурбувала вождя джарів. Я не сумніваюся у тому, що декотрі із них вважали нас такими собі авантюристами, можливо, навіть оголошеними поза законом, які не можуть розраховувати на допомогу батьківщини. Але інші заперечували їм так. Добре, припустимо, ми будемо стояти осторонь і не втручатимемося. Навіть якщо вони пірати, подивіться, прибульці захопили планету. І не виказали жодного страху перед Верзгорською імперією. У будь-якому разі, ми повинні врахувати можливість, що англійці, ці, незважаючи на їхні клятви, так само агресивні, як і синьолиці. Тому чи не краще нам посилитися, допомагаючи цьому серу роже, зайняти декілька планетних систем і захопити здобич? Єдиною ж альтернативою є союз із Варсгорцями. а це вже взагалі неможливо. До того ж, уява джерів була захоплена перспективою, яка відкривалася. Вони бачили сера роже та його товаришів, бачили їх спокійні обличчя. Вони чули про поразку, якою той завдав їх заклятим ворогам. Їхній фольклор. Ґрунтується на тому, що їм відома тільки мала частина Всесвіту, і він змушував їх вірити, що, можливо, десь у космосі існує більш давня та могутня раса. Тому коли вони дізналися, що сер роже закликає до війни, вони привітали це. Джир був справжньою республікою, а не карикатурою на неї, на відміну від Верзгора. Голос народу у їх парламенті лунав доволі переконливо. Берзгорський посол протестував, коли ж це не допомогло, він пригрозив джарам знищенням. Але він був надто далеко від свого дому. Ті листи, що він їх надсилав своєму уряду, йшли довго, а тим часом натовпи звичайних джарів закидали камінням його резиденцію. Сер роже вів перемовини із послами інших раз цієї галактики. Тут були представники ще двох міжзоряних націй Ашенкохлі та Протани. Я дозволю собі описати одне із таких засідань. Зазвичай воно відбувалось верзгорською мовою. Я мав чимало додаткових труднощів із перекладом, оскільки представник протанів. Перебував у ящику, де було спекотне й отруйне повітря необхідне для нього, і розмовляв зі мною через передавач та ще й із акцентом значно гіршим за мій. Я ніколи не намагався дізнатися його особисте ім'я чи посаду, тому що це означало б занурення у концепції, складніші для людини, аніж навіть книги маймонідів. Для мене він був. Третинним язичковим майстром північно-східного вулика. Ну а про себе я називав його для зручності Етальберт. Отож до перемовин. Ми, відвідувачі, сиділи у холодній синій кімнаті замку, розташованого далеко від міста. Поки мацаки Етальберта проробляли рухи формального вітання їхньої раси. Сроже задумливо із зацікавленістю озирався. «Хм, відкриті вікна, широчезні немовлюки корабля, бурмотів він собі підніс. Яка розкіш! Із яким задоволенням я атакував би це місце. А тоді почалися перемовини. Я не могти нав'язати вулику своя точка зору. Казав Етальберт жахливою верзгорською. Я можу лише надсилати своя рекомендація. Однак, оскільки мозок моїх співгромадян менш індивідуалістичний, аніж у інших націй, то моя рекомендація матиме велика вага. Водночас, відповідно, мене набагато важче переконати аніж будь кого. Так. Ми вже встигли у цьому переконатися. Що ж стосувалося Ашенкохлі, то вони були розділені на клани, і вождь одного із них саме і був послом. Тож своєю власною владою він міг викликати флот свого клану. Це настільки спрощувало наші перемовини, що у цьому я б побачив допомогу і проведіння. Я можу сказати, що та угода, якої ми домоглися, була дуже цінною для нас. Ви, сер, без сумніву, знайомі з тими доводами, які ми навели джарам, зауважив Роже. Вони такою ж мірою стосуються і, пр... про... і... і вашої планети. Я з тривогою подумав, що він звалює на мене усі труднощі вимови та дипломатичних формулювань. Верзгорська мова була настільки варварською. Що я таки не зміг навчитися думати нею. Тому спочатку мені доводилося перекладати французькі слова сера роже своєю рідною мовою, потім латиною, а вже тоді на підставі латинських фраз я споруджував верзгорські мовні структури. Гетальберд же своєю чергою подумки перекладав їх мовою протан. Дивовижні створіння господа! Наші вулики незадоволені, погодився посол. Версгорці обмежити наше переміщення і поширення у космосі. Вони беруть із нас велику платню за рідкісні метали. Однак наша планета для них марна. Тому ми не боїмося безпосереднього нападу, як вода чи атенг. Навіщо ж нам провокувати їх самим? Мабуть, у цих створінь відсутнє поняття про честь, прошепотів мені барон. Тому скажіть, що коли верзгорці будуть розбиті, вони повністю позбудуться колишніх обмежень і витрат. Природно, надійшла холодна відповідь. Але виграш цей надто малий порівняно із ризик. Адже наша планета та її колонії можуть зазнати бомбардування. Ризик буде набагато меншим, якщо усі противники верзгорців будуть діяти спільно. Тоді ворог буде надто сильно зайнятий обороною, аби нападати самому. Але вас немає інші союзники. Я вважаю, що лорд Ашанкохлі тут, на воді, планує до мене приєднатися, а всі інші його планети підтримують війну. Аби у разі перемоги він не надто посилився. Чекайте, сер, заперечив я йому англійською, ви ж знаєте, що цей Ашанкохлі ще зовсім не вирішив приєднатися до нас. Брате Парвусе, передайте мої слова цьому чудовиську. Мілорде, але ж це неправда. Поки що так. Але ми зробимо це правдою, і зрештою. Вона не буде брехнею. Мене шокувала його казуїстика, але зрештою я виконав вимогу мілорда. Етальберт, почувши цю інформацію, був вражений. Чому ви так думати? Аж інкохлій відомий своєю обережністю. Звісно, шкода, що бадьорий голос сера Роже не долинав до нелюдських вух протана. Саме так, заявив сероже, саме тому він і не оголошує про своє рішення, так би мовити, відкрито, але його оточення знаєте, дехто із них проговорився, а ми вміємо розуміти натяки. Це треба перевірити, сказав Етальберт. Його наміри доволі легко було зрозуміти. Він змусить своїх шпигунів працювати і вдень, і вночі. Ну що ж, ми теж зуміли зрозуміти декількох джарів і підсумували відомості, отримані сером роже у розмовах з молодим лордом Ашенкохлі. Цей юний кентавр був більш схильний до війни. Вона ж обіцяла йому славу та багатство. Він повідомив відомості про організацію зв'язку, які були необхідні серу роже. Потім. Мілорд пояснив, які саме папери варто підкинути агентам Етальберта, які слова варто промовити, начебто п'яним, які незграбні спроби підкупу джарських чиновників зробити, і невдовзі усі, окрім самого посла Ашенкохлі, знали, що він уже збирається приєднатися до нас. Тому. Етальберт теж рекомендував своїм вуликам вступити у війну. Звісно, він спробував зробити це таємно, але сер Роже підкупив джарського чиновника, який пересилав у спеціальних скриньках дипломатичну пошту. Інспектору пообіцяли цілий архепілах на Теріксані. Це був чудовий хід мілорда, тому що він давав йому можливість пред'явити послу Ашенкохлі Доказ того, що протани вступають у війну. А оскільки дії Етальберта мали велику вагу, Ашенкохлі теж викликав свій флот і написав послання вождям інших кланів, пропонуючи вчинити так само. Звісно ж, розвідка води негайно дізналася про це Джари не хотіли надто великого посилення протанів та Ашенкохлі, в той час яких планета, як і раніше, лишиться незначною. Відповідно, їх розвідка рекомендувала своєму уряду також вступити у війну, і як наслідок усього цього парламент джерів оголосив війну Верх згоріскану. Сер уже широко і втомлено посміхнувся. Це було доволі легко організувати, джентльмени, — сказав він капітанам, які його вітали. Я лише вчинив відповідно до того, як такі справи робляться у нас. Це не секрет. Ці зоряні народи потрапили у пастки, яких легко уникнув би будь-який напівграмотний князь Німеччини. Але як таке можливо, сер? запитав сер Оуенмондбел. Вони ж старші, сильніші, мудріші від нас. Хм, перший і друге безсумнівно, кивнув йому Роже. – А от третє. Дзуські. Коли справа доходить до інтриг, я в них, звісно, не фахівець, я не італієць, але ці зоряні народи схожі на дітей. А чому? На землі вже багато століть існують народи, і кожен із них домагається певних переваг над іншими. І все це за такої складної феодальної системи, що всі її щаблі неможливо й запам'ятати. Чому ми ведемо так багато воїн у Франції? Тому що герцог Анжуйський був з одного боку суверенним королем Англії, а з іншого французьким королем. Подумайте ж, до чого це призвело. Але ж це всього тільки один маленький приклад. На нашій землі ми відмінно вивчили усі типи шахрайства. Тут же вони невідомі. Серед усіх цих зоряних народів єдиною реальною силою впродовж багатьох століть був верзгор. Верзгорці ж всюди діяли одним методом, брутально знищуючи раси, у яких не було зброї для захисту, вони насильно, оскільки їх домен був найбільшим, нав'язували свою волю трьом іншим расам, які володіли такими ж самими знаннями. Ці раси ніколи й не намагалися об'єднатися проти верзгорців. Жоден із них не був здатен на більше, аніж гра у сніжки. Від мене не було потрібно великого мистецтва, аби зіграти на таких простих речах, як жадібність, придушення пристрасті і постійне суперництво. Ха, ви надто скромні, сер, посміхнувся сер Оуен. Це зовсім не головне сказав сер роже похмуро. Його настрій змінився. Диявол, я відчуваю, втручається всюди, сказав він. Ми сидимо тут і втрачаємо час, поки збереться союзницький флот, а тим часом ворог не спить. І це дійсно був кошмарний період. Ми не могли залишити водавант і повернутися до наших жінок та дітей на Теріксан. А все тому, що спілка, яку ми створили, іще не була міцною і монолітною. Десятки та сотні разів цар уроже доводилося інтригувати, вмовляти, використовуючи способи, які ще дорого коштуватимуть йому у майбутньому. Ну а всі ми теж не байдикували. Ми вивчали чаклунські і механічні мистецтва джарів. Це робилося під приводом порівняння місцевих машин із нашими. На наше щастя, Сар роже встановив за документами та допитами полонених офіцерів і ще до того, як ми залишили Теріксан, що деякі з видів захопленої нами зброї були секретними. Тож ми змогли продемонструвати особливо ефективну ручну зброю, що стріляла розривними кулями, з спокійною совістю стверджувати, що вона англійська, водночас стежачи, аби жоден із союзників не зміг подивитися на неї ближче. Ніч після того як зв'язковий корабель Джарів приніс повідомлення, що ворожа армада прибула на Таріксан. Сер роже провів наодинці у своїй спальні. Я не знаю, що там відбувалося, але на ранок його меч потребував точіння, а всі меблі у кімнаті були порубані надруки. Та слава Богу, чекати нам лишалося недовго. Флот Водаванта та флот Ашенкохлі був уже тут. Скоро з'явилися і схожі на ящики кораблі протан. Без найменшої затримки флот залишив водавант. Перший же погляд, кинутий на дарову, коли ми, уникнувши патрульних кораблів версгорців увійшли до атмосфери Теріксана, змусив мене засумніватися у необхідності поспіху. На сотні миль навколо фортеці ґрунт був чорним і оплавленим, Скелі потекли від вибухів. Отруйні випромінювання, які можна було вловити тільки за допомогою приладів, вбили все живе на багато миль навколо. Тільки через багато років тут знову зможе виникнути життя. Але дарова саме і була розрахована на відбиття таких атак. Леді ж Катрін подбала про величезні запаси. Версгорські кораблі постійно висіли над захисним полем фортеці. Постріли із них порозбивали наземні будівлі, але підземні приміщення лишалися цілими. І до того ж, справи у верзгорців, що бомбардували фортецю, ішли не зовсім блискуче, тому що час від часу засохла земля розверзалася, і з неї, немов зміїні язики, визирали дула бомбард, які плювалися вогняними блискавицями та ховалися назад. Якраз тієї миті, коли ми з'явилися, три верзгорські кораблі розвалилися на шматки, і їх уламки додалися до багатьох інших, що лишилися після попередніх атак. Більше я не бачив затягнутої димом дарови, тому що перед нами з'явилася верзгорська армада, і почалася велика битва у космосі. І страшною, немов судний день, була ця битва. На величезному просторі запанував хаос, стикалися промені, вибухові снаряди і маленькі кораблі без екіпажів. Великі ж космічні кораблі під керуванням штучного мозку маневрували настільки швидко, що тільки силові захисні поля не давали людям загинути всередині від перевантажень. Корпуси після попадань розколювалися, але кораблі не гинули у порожнечі. Пошкоджені секції ізолювалися, а неушкоджені продовжували вести вогонь. Саме таким був звичайний спосіб ведення війни у космосі. Та сер роже і до нього зміг додати нововведення. Коли він вперше запропонував свій тактичний план битви, джарські адмірали жахнулися, та сер Роже де турневіль наполягав, кажучи, що такою і є англійська тактика ведення боїв, що по суті своїй було правдою. Хоча, якщо казати відверто, він зробив це із побоювань, що наші люди видадуть своє повне невміння у поводженні з диявольською зброєю верзгорців. Отож слухайте сер роже розмістив наших людей у маленьких космічних кораблях, чисельних і надзвичайно швидких. Загальний план битви був украй неортодоксальний і мав змусити супротивника зайняти певну позицію. І коли прийшов наш час, Сар Роже спрямував човни у самісіньке серце верзгорського флоту. Деякі з них були негайно знищені, але більшість продовжували свій рух просто до флагманського корабля верзгорської армади. Він був величезний. Майже в милю діаметром і настільки великий, що ніс на собі генератор захисного поля. Та англійці за допомогою вибухівки змогли пробити його борт. Потім, одягнувши космічні скафандри, поверх яких лицарі намалювали свої хрести і тримаючи у руках мечі, сокири, алебарди і ручні рушниці, вони увірвалися у флагманський корабель. Їх було надто мало, аби захопити весь лабіринт коридорів і кают. Але вони об'єдналися і, не зазнавши особливих втрат, адже екіпаж флагмана не був готовий до сутички, додали чималої метушні до загального сум'яття у стані ворога. Незабаром весь екіпаж покинув флагман, і сир Роже наказав і нашим повертатися. Вони ледь встигли це зробити. Перша ніж корпус флагманського корабля версгорців розколовся над руски. Тільки господь Бог і святі знають, чи була ця дія вирішальною. Союзний флот був менший за чисельністю і гірше озброєний, тому будь-який наш успіх здобувався важкою ціною. Та з іншого боку, наша атака була настільки раптовою, що ми змогли затиснути флот версгорців у лищата між нами та даровою, великі бомбарди, якої не стояли без діла, і збивали кожної хвилини по одному верзгорському кораблю. Особисто я не можу описати появу святого Георга. Мені не пощастило бачити його. Однак чимало гідних лицарів присягалися, що вони бачили, як святий лицар їхав верхи чумацьким шляхом і пронизував своїм списом ворожі кораблі, немов драконів. Так чи інак, а за кілька годин, які я пам'ятаю не дуже добре, верзгорці відступили. Вони відступали у повному порядку, втративши орієнтовно чверть свого флоту. Ми не стали їх переслідувати. Страшніше від найжахливішої битви, тільки поле бою, після неї. Спалені знищені кораблі, у яких іще працювали генератори, продовжували ширяти над спаленою дорогою. Ми спустилися човном із Сером роже та адміралами союзників. У підземному залі. Англійський гарнізон, брудний та виснажений боєм, привітав нас криками захоплення. Леді Катрін віднайшла час, аби помитися і перевдягтися у своє найкраще убрання. Та коли вона побачила чоловіка, який стояв серед союзників у понівеченому космічному скафандрі, її показний спокій скінчився. Мілорд, все роже зняв прозорий шолом. Трубка подачі повітря заважала йому, і він відкинув її вбік та опустився на одне коліно. Ні, голосно сказав він, не кажіть так. Дозвольте сказати мені, міледі, кохання моє. Немов у вісні вона наблизилася до нього. Ви перемогли, мілорд? Ні, перемогли ви, моя леді. І тепер. З надією промовила вона. Він підвівся, його обличчя спотворилося і стало жорстким. Дійсність безжально вступала у свої права. І тепер нарада, сказав він, підрахунок втрат, будівництво та підготовка нових кораблів, збір нових армій, інтриги, як проти ворогів. Так і серед союзників задля зміцнення нашої спілки. І боротьба, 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 аж поки з Божою поміччю ми не здолаємо усіх синьопиких і вони не підкоряться, визнаючи нас за переможців. Він раптом затнувся, зупинивши себе, і перевів погляд на дружину. Але сьогодні ввечері, міледі, промовив він. Я заслужив право бути із вами наодинці. Він промовив слова, які, вочевидь, повторював про себе багато багато разів. Та леді Катрін промовила зовсім не ті слова, які очікував почути сер Роже. Скажіть, сер Оуен Монтбелл живий? Коли ж сер роже де Турневіль не сказав їй «ні», вона перехрестилася, і на вустах її з'явилась легенька усмішка. А потім вона запросила капітанів у замок і простягнула їм руку для поцілунку. Розділ вісімнадцятий. Я підійшов до найсумнішої і найважчої для опису частини своєї розповіді. Я при цих подіях не був присутнім за винятком самого кінця. Сер роже вхопився за ідею хрестового походу. Він немов втікав від чогось, і у певному сенсі це було правдою. Я ж був підхопленим цим буревієм, немов сухий листок. Я був неодлучно біля нього. Був його секретарем та перекладачем, а у хвилини, коли ми не мали нагальних справ, ставав іще й вчителем і навчав сиро роже мови, доки моє слабке тіло могло витримати таке навантаження. Останнє, що я бачив перед тим, як поринав у сон, було освітлене лампою виснажене обличчя мілорда. Він зазвичай викликав медика Джара. Аби за його допомогою вивчати до світанку джарську мову. Та минуло багато тижнів, перша ніж він почав відчайдушно лаятися обома мовами. Своїх союзників він також змушував діяти так само енергійно, як і він. Верзгорцям не можна було давати жодного шансу відновити становище. Згідно його плану потрібно було атакувати планету за планетою, очищаючи від синьоликих космос. Роже де Турневіль прагнув зробити все, аби ворог тільки оборонявся і не мав часу на власні атаки. Ми отримували величезну допомогу від населення окупованих верзгорцями планет. Зазвичай тубільці потребували лише зброї та керівництва. А отримавши і те і інше, вони атакували верзгорців із такою люттю, що ті змушені були звертатися до нас за захистом. Спостерігаючи це, джари, Ашенкохлі та Протани жахалися. Вони не мали такого досвіду. Сержа роже знав жакерію у Франції. Здивовані союзники усе більше і більше визнавали його верховенство. Причини та наслідки подій надто складні, надто мінливі. Змінювалися вони від планети до планети, тож неможливо відобразити їх у одній хроніці. Загалом на всіх захоплених верзгорцями планетах було знищено цивілізації, що існували раніше. Тепер же своєю чергою впала і Версгорська імперія, а Саррожа вступив у той жахливий вакуум, що утворився, вакуум, який можна описати різними словами відсутність віри та релігії, анархія, бандитизм, голод, постійна загроза вторгнення і необхідність навчання численних гарнізонів. І він. Мав рішення цієї проблеми рішення, що було віднайдене у Європі за століття до падіння Риму. І це рішення феодальна система. Але у той момент, коли він закладав наріжний камінь у підвали немайбутніх перемог, цей камінь обрушився на нього, хай помилує всевишній його душу. Ніколи не жив більш славетний лицар, і навіть тепер через покоління очі мої наповнюються слізьми, і я з радістю оминув би цю частину хроніки. Оскільки я особисто не був свідком тих подій, мене можна вибачити за це. Але я оповім адже ті, хто зрадили свого господаря, не зважилися на це відразу. Вони зволікали й вагалися, і якби Сарожа не був таким сліпим до усіх тривожних сигналів, цього могло б ніколи й не відбутися. Тож дозвольте, я не буду викладати те, що відбулося холодними словами фактів, а просто повернуся у минуле і спробую оживити тих людей, які уже давно перетворилися на прах, а душі їх вирушили до милосердного господа. Почну я із Теріксана. Флот полетів, аби почати довгу кампанію із захоплення берзгорських колоній. Джарський гарнізон зайняв дарову. Жінки, діти і люди похилого віку, які так мужньо обороняли фортецю, отримали ту нагороду, яку зміг дати їм сер Роже. Він перемістив їх на острів, де паслася наша худоба. Тут вони могли жити у лісах і полях, зводити будинки, випасати отари, полювати, сіяти, жати, робити усе те, що вони робили вдома. Правила ними леді Катрін. При ній перебував Бранітар, як для того, аби він не зміг розповісти надто багато союзникам джарам. Так і для навчання безгорської мови. Про всяк випадок у розпорядженні леді Катрін був швидкохідний космічний корабель. Джарам відвідувати острів суворо заборонили, аби вони не побачили чогось небажаного. Це був мирний час і спокійний час, але у серці міледі спокою не було. Велике горе почалося для неї після початку цієї подорожі сере роже. Вона йшла квітучим лугом, слухаючи шурхотіння вітра у гаю, а дві дівчини йшли поруч неї. У лісі лунали далекі голоси, чувся стукіт сокири, гавкотіння собак, та вона сприймала усе це немов у вісні. Раптом вона зупинилася. У першу мить вона могла тільки дивитися, а потім однією рукою схопилася за свій нагрудний хрест. Її дівчата, добре вивчені, відійшли за межі чутності. Із кущів накульгуючи, вийшов сер Мотбел. Був він у вишуканому вбранні, і тільки його меч біля пояса нагадували, що він воїн. Милиця, на яку він спирався, аж ніяк не гармоніювала із грецією, з якою він зняв для поклону свій прикрашений плюмажем Капелюх. Ох. вигукнув він. Це місце перетворилося на Аркадію, а старий хоб, який пасе стадо свиней, якого я щойно зустрів, немов язичницький бог Аполлон, який грає гімн великій чарівниці Венері. Що сталося? У синіх очах Міледі була тривога. Ви тут хіба флот повернувся? Та ні. знизав плечі Масер Оуейн. Проклята моя вчорашня необережність. Я, грав у м'яч, спіткнувся і підвернув щиколотку. Тепер я настільки слабкий, що буду абсолютно даремним у битві. За необхідності я передав свої обов'язки юному хафуторну. І повернувся сюди літаком. Тепер доведеться чекати одужання, а потім шукати корабель і джарського пілота, який би допоміг мені дістатись до товаришів. Леді Катрін намагалася щось сказати, але думки її плуталися. А на уроках мови бранітар згадував, що вони, вони володіють певним медичним мистецтвом. Їх прилади зазирають навіть всередину людського тіла, і вони впорскують ліки, які залічують будь-які рани за лічені дні. Е, так, я думав про це. Звісно ж, я не хочу бути тюхтієм на війні. Але потім я згадав прямий наказ мого пана, що ми не повинні переконувати своїх союзників у тому, що ми менш вправні, ніж вони. Тому я не наважився просити допомоги у лікарів джарів, сказав він. Я сказав, що лишаюся для завершення деяких справ, а милицю ношу, немов покарання за гріхи, обітниця. Коли ж природа вилікує мене, я вирушу у бій. Але, по правді кажучи, міледі, це розіб'є мені серце адже я покину вас. Сереже. Знає? запитала леді Катрін. Сармондбел кивнув, і вони квапливо змінили тему. Втім, цей кивок був відчайдушною брехнею. Сар роже де Турневіль не знав. Ніхто не наважився сказати йому. Міг би сказати я, Сер Роже не вдарив би людину у рясі, але я й сам не знав про це. Оскільки барон цими днями уникав товариства Сера Оуейна і у нього було над чим поламати голову, то він і не думав про нього. Гадаю, у глибині душі він і не хотів про нього думати. Інше питання чи дійсно сер Оуейн пошкодив щиколотку насправді? Відповісти на нього однозначно я не можу. Але якщо це і так, то. Це вельми дивний збіг. Я сумніваюся, чи планував він свою зраду заздалегідь. Швидше за все, він хотів просто продовжити свої перемовини із бранітаром і подивитися, що із цього вийде. Отож, повернімося до нашої галявини. Посміхаючись, Оуей наблизився до Катрін. Але зараз. Я благословляю цей випадок, сказав він. Вся тремтячи, вона відвела погляд в бік. Але чому, сер? Я гадаю, ви знаєте, сказав він і взяв її за руку. Леді Катрін висмикнула її. Прошу вас, пам'ятайте, мій чоловік на війні. Не ображайте мене, вигукнув він. Та я швидше помру, аніж зганьблю вас. Я ніколи не підозрювала у вас настільки галантного лицаря. І це все, що ви можете сказати, міледі, я тільки галантний, галантний і кумедний, так? Блазень, який розважає вас, коли ви стомлені. Що ж, інколи можна бути навіть дурнем, аби могти вклонитися в Венері. Дозвольте мені вас розважити. І своїм чистим голосом він почав співати Ронда на її честь. Ні, не потрібно. Леді Катрін відсохнулася від нього, як самка оленя від мисливця. Я дала обітницю у державі кохання є тільки одна обітниця саме кохання. Я повинна дбати і думати про дітей сказала леді Катрін, і призахідне сонце освітило її волосся. — Звісно, міладі, відповів сер Оуен, я часто гойдав Роберта і маленьку Матильду на своїх колінах. Сподіваюся, і з Божою допомогою зможу робити це і знову. Нарешті вона глянула йому у обличчя і запитала благальним тоном, що ви хочете цим сказати? Я, сказав задумливо сер Овейн, і перевів погляд на ліс, листя якого ані формою, ані кольором не нагадувало земний. Леді я не хочу невірності. Але, діти, цього разу леді Катрін схопила сира Овейна за руку. В ім'я Христа Овейне, якщо ви знаєте бодай щось, скажіть. Він повернувся до неї. У нього був прекрасний профіль, і він знав, коли його показувати. Я не посвячений у всі секрети, леді. Можливо, ви краще мене зможете обговорити це питання, тому що ви знаєте барона краще від мене. Хіба хто небудь може сказати, що знає його? із гіркотою у голосі відповіла вона. Сер Оуен дуже тихо сказав. Мені здається, його апетит зростає із кожним поворотом долі. Спершу він хотів летіти до Франції і приєднатися до короля, потім замислив звільнити святу землю. Принесений сюди на лихо, він тримався доблесно, до ніхто не зможе цього заперечити. Але, отримавши перепочинок, хіба розпочав він пошуки землі? Ні. Він захопив планету, а тепер хоче завоювати сонце. Як ви гадаєте, він глянув просто в очі Леді Катрін, чим це може скінчитися? Чим вона не змогла продовжити і не змогла відвести погляд від сера Оуейна. Господь покарає його, жорстоко сказав лицар. Необмежені бажання. Це плід сатани, і звідти може вилупитися тільки горе. Хіба не здається вам, Міледі, коли ви лежите вночі без сну, що нас перехитрять і просто знищать? Після недовгого мовчання він додав Та Христос і Божа мати допоможуть своїм невинним дітям. Але що можна зробити? Із болем вигукнула Ладі Катрін. Адже ми втратили дорогу додому. Та її можна відшукати через сотні років пошуку. Деякий час він дивився на неї, а потім відповів проникливим тоном. Мені не хотілося пробуджувати у вас марні надії, але час від часу я потроху розмовляю із Бранітаром. Ми знаємо одне про одного дуже мало, і, звісно, він не довіряє нікому, однак. Дещо він мені таки сказав, і це змушує мене думати, що дорогу відшукати можна. Що? Вона схопилася за нього обома руками. І як? Де? не ви збожеволіли? Ні, грубо відповів він. Не збожеволів, але. Давайте просто припустимо, що це правда, що бранітар дійсно зможе відшукати шлях до нашого дому. Гадаю, він не стане робити це безкоштовно. Як ви гадаєте, чи скасує сероже свій хрестовий похід проти верзгорців, чи погодиться він залишити все і спокійно повернутися на землю? Він ну, Леді Катрін не могла відшукати слів. Хіба це не його слова? Поки верзгорці існують, над Англією нависає смертельна небезпека. Хіба розкриття дороги додому змусить його відмовитися від усіх своїх зусиль? Ні. Але в такому разі скажіть, яка нам з вами користь із того, що ми дізнаємося шлях додому? Війна триватиме. Поки ми всі не загинемо, вона здригнулася і перелякано перехрестилася. Тому я тут, закінчив сер Овейн зовсім іншим тоном, аби спробувати точно дізнатися, чи зможемо ми відшукати шлях додому. А ви, міледі, подумайте, як використати це знання. Доки ще не стало зовсім пізно. Він вічливо вклонився леді Катрін, побажав їй доброго дня і зник у лісі. Кінець шостої частини. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергову частину чудової книги Пола Андерсона Великий Хрестовий Похід. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на канал, Подобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на нашому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.